Осінь – час для посилення. І тому Міністерство оборони має очолити саме Рустем Умєров. Так вважає президент. Міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умєров. Кримський татарин, який народився в депортації, але після оголошення незалежності України жив у рідному Криму. Економіст за освітою, бізнесмен, меценат, делегат Курултаю кримсько-татарського народу. Свою політичну кар'єру Умєров, можна сказати, почав ще 11 років тому, коли став помічником нардепа і лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Після анексії Криму сприяв звільненню політв'язнів Кремля, а у 2019-му і сам став народним обранцем від партії «Голос». Був секретарем парламентського комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Також Умєров представляв інтереси України і на міжнародній арені. Був заступником керівника постійної української делегації до ПАРЄ. В парламенті, як нардеп, активно просував рішення, пов'язані зі звільненням політв'язнів. Наш обов'язок – звільнити наших людей. Крим – це Україна. І лобіював закони, які так чи інакше пов'язані із Кримом, зокрема про корінні народи. Конституція каже, і права корінних народів і нацменшин визначаються законами України. Закон про корінні народи, 30 років його не було. Тому сьогодні дуже історичний момент, ми 30 років чекали на цього. Після початку Великої війни Умєров увійшов до складу української делегації на перемовинах із Росією. Перші переговори відбулись у лютому 22-го року. І навіть після того, як рік тому, у вересні, він очолив фонд держмайна, все одно продовжував займатися питаннями обмінів і звільнення військовополонених, зокрема й іноземців, у вересні минулого року. 10 військовополонених громадян Хорватії, Марокко, Швеції, Великобританії та США – у безпеці та звільнені з полону. У той же день, нагадаю, були звільнені з полону і командири з Азовсталі. І цьому обміну посприяли, зокрема, і міжнародні зв'язки Умєрова, які йому стануть у нагоді і на новій посаді міністра оборони. Він встановив такі системні міжнародні зв'язки і в Сполучених Штатах Америки, в країнах Європейського Союзу, в арабському світові він має дуже тісні зв'язки з провідними політиками, главами деяких держав в Туреччині, в країнах Центральної Азії. Умєров, він, хоча і не має стосунку до армії, він має певний досвід вирішення питань, які так або інакше можуть торкатися, в тому числі, компетенції міністра оборони. Ну, наприклад, він брав участь у переговорному процесі у Стамбулі, звільнення українських військовослужбовців, вів деякі треки, які пов'язані із закупівлею озброєння для України. До того ж, фонд держмайна, який очолював Умєров останній рік, і грошей на приватизації для держави заробив майже 4 мільярди гривень, і в корупційних скандалах не був замішаний, що теж, на думку експертів, є плюсом такого кандидата. Ну і, звісно, призначення кримського татарина на таку важливу посаду під час війни ще є певним сигналом. Цим президент та уряд і, власне, Верховна Рада шлють меседж росіянам, що ми чітко і жорстко націлені повертати Крим. І ось це якраз таки головний меседж, який Україна відправляє в світ і Росії, що Україна не відмовляється від своїх територій, не відмовляється від своїх людей і буде їх всіх повертати. Я вже знаю точку зору російських ЗМІ, що так, українські політики хочуть таким чином заактивізувати кримський напрямок, і вони хочуть таким чином підбадьорити населення Криму і наблизити час звільнення Криму, але, як вони пишуть, цього не вдасться. Це говорить про те, що вони саме так і розуміють, що призначення Рустема Умєрова ще більш укріпить напрямок кримський.
Та головне питання – коли це призначення відбудеться? За процедурою, після того, як Рада голосує за звільнення Резнікова з посади глави Міноборони, а Умєрова з посади голови Фонду держмайна, президент в цей же день вносить кандидатуру нового міністра оборони. Її розглядає монобільшість, фракція «Слуг народу», потім рішення проходить профільний комітет, і лише після цього нардепи голосують в залі і призначають міністра. Анна Каменєва, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».